Підрозділи російсько-терористичних військ на сході України не припиняють обстрілювати воїнів сил антитерористичної операції. Вже нараховано понад 20 ворожих збройних провокацій. Двічі окупанти били із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм. Найбільше порушень окупантами умов припинення вогню зафіксовано на Приморському та Луганському напрямках. Саме там ще зранку внаслідок ворожих обстрілів двоє наших воїнів зазнали поранень. Бійцям надана невідкладна медична допомога. Згодом вони були доставлені до лікувальних установ. Лікарі їхній стан характеризують як задовільний. Щодо характеру ворожих обстрілів, то на Приазов'ї бойовики ще вночі відкривали вогонь невисокої інтенсивності з мінометів калібру 82 мм по укріпленнях сил АТО поблизу Павлополя. Також неспокійно впродовж дня було в районі Широкіного, Водяного, Талаківки та Березового. Там кремлівські найманці били з гранатометів різних модифікацій, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, неподалік Талаківки українських воїнів обстрілював ворожий снайпер. На Луганщині противник суттєво активізувався від 11-ї години дня в районі Бахмутської траси. Там підрозділи російсько-окупаційних військ декілька разів відкривали вогонь по наших оборонних укріпленнях в районі Кримського з мінометів калібру 120 і 82 мм, а також піхотного озброєння. До того часу по опорних пунктах сил АТО поблизу станиці Луганської та Новозванівки бандформування били з гранатометів різних систем. Найспокійніше сьогодні було на Донецькому напрямку. Втім, ворожі обстріли не припинились і на цій ділянці фронту. Зокрема, тричі окупанти відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів в районі Авдіївки. Згодом противник здійснив обстріл наших позицій неподалік Новолуганського, що на Світлодарській дузі. Там під прикриттям вогню зі станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї українських захисників намагався поцілити снайпер.